Півторарічна реконструкція нового мосту завершена. Праву сторону переправи чиновники пообіцяли відкрити за тиждень. У мерії кажуть, наразі роботи виконані на 100%. Залишилося нанести розмітку та перенести реверсивні світлофори. А ось перекриття деформаційних швів відклали до наступного року. Після того, коли буде вже виконан весь ремонт, то есть, скорее всего, весной, то есть мы просмотрим все стыки, может быть, дополнительно на них будет нанесено, если это будет требоваться, дополнительно будет нанесено какое-то специализированное покрытие. А пока основной удар работ будет на левую сторону. Ремонт на другій смузі пообіцяли завершити до кінця 2018-го. І вже у січні рух по обидві сторони відновлять.